атмосфера спокою і затишку, вишуканості і комфорту – це ресторан «Монблан». Він є візитівкою Вінниці. Його обирають для смачних візитів сімейні пари, закохані, ділові партнери, зірки шоу-індустрії та всі ті, хто відзначає урочисті події. Традицією ресторану «Монблан» є різнотематичні гастровечори. Новий шеф-кухар Андрій Степанов презентував на авторському гастровечорі меню з декількох цікавих страв. Мета цього вечора – авторська кухня. Якби я новий шеф-кухар, щоб донести до гостів нашого ресторану, що буде нова подача, будуть нові блюда, будуть нові страви. Так от. Сьогодні в меню у нас 4 страви. Перша страва – це севіче з лосося, з авокадо буде зверху, з кримським луком. Друга страва – це буде салат з руколи з грушею, з сиром Рокфорт і з імбірно-лімонним лімонною заправкою. На гарячу закуску ми подамо куріну печінку з соусом кальвадос. І основна буде страва – це буде качина грудка з малиновим соусом і карамелізованою тиквою, жарена на хоспігері. Запрошена публіка схвально відгукувалась в оцінюванні страв від шеф-кухаря. Легкий гумор, цікаві дотепні історії з власного життя шеф-кухар Андрій Степанов поєднував з приготуванням блюд. Готував панушна закарпатська, але я готував мамалибу, заварював, потім вжав во фритюрі, підшеревину, тобто там шкварки, я її запікав, потім жарив во фритюрі, подавав соус там, сливочна хроном. Авторське меню має свої особливості, головна з яких – страви, в яких поєднується декілька незвичних на перший погляд інгредієнтів. Але смакуючи її, гості залишали свої тарілки пустими, бо апетитна подача вміло поєднувалася зі смачним блюдом. Мох використовують, вони його жарять у фритюрі, вони збирають березові листя, маленькі молоді, вони їх засалюють як десерти.